Це сталося приблизно місяць-півтори тому, коли було пошкоджені господарства на Херсонщині з дикими тваринами. Дикі тварини вийшли на нашу територію. Так само, як і люди виходять на нашу територію, тому що це Україна, тут безпечно. Вони розселилися в нашій парковій зоні на дачних кооперативах. І дуже багато мешканців міста звертаються за допомогою, щоб ми щось зробили з цими кабанами, тому що вони руйнують дачі, копають їхні урожаї. Ми розуміємо, що це проблематика, але ми поки що не можемо вирішити ці проблеми, тому що постійно обстрілюється територія дачних масивів. І ми не можемо ризикувати життям людей для того, щоб спіймати цих диких кабанів. Тому як тільки буде можливість така, ми зразу включимося, звернемося до тих органів, які нам можуть з цим допомогти. У нас приблизно 100 кабанів зараз пересуваються дачними масивами і парковою зоною. І так само є касулі, були і павліни, але павлінів відловили і відправили до власників. А дикі тварини ще пересуваються територією нашої громади.